цей праліс бачили Шевченка очі, і гетьман мужній тут не раз бував. Тут сон трава квітує всі казкові ночі, і глибоко в пісках вартує булава. Хто і коли спалив в ліску святиню? Чернечі вчені відійшли в віки, мати Мазепи, як свою дитину, мереживо із дерева сховала у зірки. Вже сотні років цю легенду знають, передають, мов пісню, всім живим. Чарівний ліс про вічність дбає, благає нас, живіть добром одним.